все буде Україна, з нами чи без нас. Ми тут залишимось, як скіфи і трипільці. Все переложе плугатар Всевишній, час. Зійдемо, Бог довірив сіять українцям. Поет, бойовий медик Михайло Цимбалюк зачитує вірш, що відкриває його збірку «Калібри любові». Як народилася ідея цієї книжки, торік влітку я написав вірш «Калібри любові», якийсь такий підсумовуючий. Ну, є в поетів вірші, які приходять невідомо звідки, пишуться за півгодини, і коли їх десь треба прочитати, то вони читаються без підглядки. Вірші, що увійшли до збірки, народжувались під час його служби бойовим медиком артилерійського підрозділу 3-ї танкової бригади, каже Михайло Цимбалюк. «Калібрами любові» хотів розповісти читачам про роль загальнолюдських стосунків під час війни. Вперед веде людина, все грає людський фактор, особливо відносини між офіцер-солдат, яка комунікація сержанта тут в цьому процесі, взаємостосунки і те, що потрібно мати підтримку і знати, що незалежно, хто в тебе за спиною, він спрацює так, як потрібно. Михайло Цимбалюк – 10-й лауреат обласної літературної премії імені Миколи Федунця. Із ним, згадує, був знайомий особисто. Знаний подільський письменник, розповідає, привів його, молодого автора, студента медичного училища в літературу. Для нього не було якоїсь такої зверхності. Він з кожним говорив як з рівним, і в процесі цього рівного спілкування відчувалася не прірва між недосвідченим юнаком і досвідченим мужем, а недосвідчені люди якось доростали, відчуваючи свою от таку рівність. І це стимулювало, це впевнювало в своєму там таланті. Розповідає, його відрядили з фронту на кілька днів на вручення премії. Отриману суму, додає, відкладатиме, аби після перемоги поїхати з дружиною в омріяну подорож Європою. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.